Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про перший в Україні автокінофестиваль національного кіно. В нашій студії організатори фестивалю Ілля Свідлер та Юрій Лаврентів. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую. Ілля Свідлер – менеджер культурних проєктів, член Української кіноакадемії, президент міжнародної організації Cinema Hall. Має дві вищі освіти за спеціальністю «Міжнародна інформація» та «Проєктний менеджмент». Провів понад 300 культурних проєктів. Одружений. Улюблена страва – борщ. Хобі – спорт. Юрій Лаврентьєв – продюсер, музикант. Реалізував більш ніж 1000 музичних та культурних проєктів та заходів. Виховує дітей та онуків. Улюблена страва – морозиво. Хобі – йога. Ще раз вас вітаю. Тож, 31 липня розпочнеться перший в Україні автокінофестиваль, і він відбудеться саме у Дніпрі. На ньому можна буде подивитись українські національні фільми. Ілля, взагалі, це перший в Україні автокінофестиваль, чи були раніше такі? Це перший автокінофестиваль національного кіно. До цього був у Києві фестиваль, автокінофестиваль короткого метру. Але ж українське кіно показується в автоформаті вперше. Відповідно, це буде найбільше в Україні автокінофестиваль українського кіно і взагалі найбільший автокінофестиваль в Україні. Взагалі, чому вирішили саме у Дніпрі провести? Я так розумію, що можна було у Києві також провести. Ну, напевно, Дніпро... Якщо казати про культурну столицю, то культурна столиця України – це, напевно, Дніпро. Я думаю, що ви погодитеся з нами. Я думаю, про ідею розкаже більше Юрій. Так, ось. Будь ласка. Дуже цікаво взагалі, коли і хто придумав цей фестиваль. Ну, така ідея возникла, коли у нас почалась пандемія, да, і всі ті, хто займається техобезпеченням концертів, ну, собственно, остались без роботи. Да. Ну и стали смотреть, как это было в Америке когда-то, да, страна. Там у них были автокинотеатры, очень большие были, до 4000 автомобилей, огромные. Ну, соответственно, мы захотели стать не хуже, чем Америка. И, в общем-то, я скажу, что мы, ну, когда мы это начинали, мы думали, это очень просто. Мы думали, поставим маленький экранчик, там приедем автомобили и будем показывать. Ну, в связи с тем, что желающих много, у меня все друзья, все знакомые, как только им говоришь, они все говорят, мы приедем. Я понял, что будет очень много автомобилей. Соответственно, мы будем ставить огромную конструкцию. Экран будет 9×5 метров. Це дуже багато, це дуже великий екран. Там, це тільки екран 1,5 тонни, плюс конструкція 4 где-то примерно тонни. Ну, в общем, как бы будет такая глобальная. Еще в чем сложность? Когда экран ставится на сцене, ну, есть сцена, да, там идет концерт, это проще. Стоит сцена, она стоит очень устойчиво. А нам надо поставить экран отдельно. Потому что как бы есть такие сложности, но мы их, я думаю, очень сделаем хорошо, качественно. І картинка буде ідеальна. Ми з вами ще поговоримо про підготовку до цього фестивалю, що вже підготовлено, що ще планується. Я так розумію, тут залишилось вже кілька днів, так? І скажіть, будь ласка, от хто саме придумав цей фестиваль, от, і ну, яка команда працює над організацією? Да, ну, ця ідея, вона вітала в воздухі, да? Ну, і вийшла до нас человек, он вышел на Илью, собственно говоря, как бы, и предложил там идею, он это разработал. Ну, а Илья уже как бы увидел, кто в городе этим занимается, и обратился к нам. И мы с Ильей познакомились, и, в общем-то, нам с ним очень интересно, я вам скажу честно. А сколько взагалі организаторов працює над втіленням цієї ідеї автокінофестивалю? Працюють три основних організатори. Це наша компанія, якщо можна, це некомерційний фестиваль,
компанія «Ремі» і компанія «Double Eight Screens». Це фестиваль, дуже важливо, що це фестиваль некомерційний, і головна ціль, яку ми собі поставили, це зробити так, щоб люди отримали перше задоволення, по-друге, щоб вони зрозуміли, що українське кіно, воно нічим не гірше, ніж американське кіно, чи європейське кіно, чи польське кіно. Ось. І основні три організатори. От. Наша компанія займається більше логістикою, програмою, а вже наші партнери займаються технічною, найскладнішою частиною, технічною. Ну, я би так не сказав, що це найсложніше. Я думаю, що це найскладніше, якщо чесно. А добре буде наголосити, що цей фестиваль для відвідувачів буде повністю безкоштовний. Так. Але ви наголошуєте на тому, що кількість місць буде обмежена. Взагалі, яка вміщуваність автівок, я так розумію, на людей. І взагалі, як потрапити на цей фестиваль, чи треба реєструватись, що робити, де отримати квитки? Да, на кожному сеансі поміщується 100 автівок. Це доволі багато. Якщо подивитися, що буде 900, 9 буде показів, то буде 900 автівок і десь 1800 людей. Ну, до 2000 людей за 3 дні. Зареєструватися, чому ми зробили реєстрацію? Щоб точно знати, яка кількість людей приїде, щоб підготуватися, щоб, якщо буде дощ, написати всім, що не хвилюйтеся, ви в машинах, дощ нічого не зробить, є громовід. Ось, ми вирішили зробити реєстрацію тільки для того, щоб інформувати і розуміти, скільки людей збирається на фестиваль. А зареєструватися дуже просто, можна ввести у Гуглі, чи у Фейсбуці, чи у Телеграм, чи Інстаграм хештег «FestinCar2020» і зареєструватися. Дуже все про з мобільного телефону чи з комп'ютера. До речі, питання до Юрія. А взагалі, якщо буде дощ, що то технічне обладнання буде працювати, все нормально? Я думаю, що в дощ буде навіть інтересніше смотреть, когда сидишь в машине, на улице идет дождь, а ты видишь экран. Ну, у нас специальный экран, это компания Double S, наши партнеры, мы совместно с ними это все делаем. Он предназначен именно для таких условий. В принципе, работает и на улице, и зимой, и в минус 20, и в жару до 40 градусов. Так що, я думаю, ніяких проблем не буде взагалі. Зрозуміло. Ілля, а скажи, будь ласка, от в програмі, окрім показів українських фільмів, що ще буде? Цього року будуть тільки покази і будуть відеозвернення. На наступний рік ми вже думаємо про сценарний конкурс, ми думаємо про майстер-клас у автоформаті і є декілька цікавих інших ідей. А цього року ми вирішили зробити, ну, перший фестиваль, хочеться не розпилятися на багато моментів. Ми вирішили зробити саме кіно, але ж це кіно дуже класне і більш ніж 100 фільмів ми обрали на наш задум найкращий, найцікавіший для аудиторії. Я знаю, що фільм, який відкриває кінофестиваль в перший день, це буде фільм, найкращий фільм за версією Української кіноакадемії «Мої думки тихі» Антоніо Лукіча. Хто саме обирав ці фільми і за якими критеріями, можливо? Формуванням займалася наша компанія. Ми це робили з допомогою, з узгодженням з нашими партнерами. Ми обирали фільми за таким принципом. Перше, це технічна якість. Всі фільми, що будуть показані, вони гарного технічного рівня, бо людина, вона звикла до якісної європейської, американської картинки. Це перше. Друге, це різножанровість. Хочеться показати і комедії, і драми, і у нас буде навіть документальний фільм «Українські шерифи». Ось, також хотілося показати не тільки кіно режисерів та сценаристів Києва. Тут буде фільм «Гетьман» також нашого дніпропетровського автора. І, звичайно, що ми вирішили, що треба на різну цільову аудиторію звертатися до різної цільової аудиторії. Тобто буде фільм «11 дітей з Моршина» – це сімейний фільм. Буде фільм «Гірська жінка на війні» – це більш такий дорослий фільм. І буде «Дідько Контрабас», який, напевно, для взагалі на дуже широку цільову аудиторію, масову. Тобто дітей теж можна брати деякі покази. Звичайно, два фільми якраз сімейні. Ви казали, що будуть відеозвернення. Це відеозвернення авторів фільмів чи режисерів? Це буде звернення від деяких акторів, від режисерів, від продюсерів. Вони будуть звертатися саме для людей, що прийшли на показ, саме цього фестивалю. Бо, в принципі,
їм дуже важливо, щоб людина розуміла, що створюють кіно такі ж самі люди. І що хто хоче з автомобілістів робити кіно, будь ласка, ви можете отримати професію чи просто цьому практикуватись, і це все можливо. Такі ж самі люди. От ми навіть тут переходимо до цілей фестивалю. Да. Мабуть, вони в вас так прописані. Розкажи, будь ласка. Да. Основна ціль фестивалю – це популяризація українського кіно. І, в принципі, це... Мені здається, дуже важливо, і наші партнери якраз наголосили, що треба, щоб це було українське кіно. Ми пропонували і закордонні фільми, ми сказали, ні, хочемо, щоб це було українське кіно. І це дуже, дуже класно. І по-друге, це момент, ціль, крім популяризації українського кіно, це також створення безпечного дозвілля для громадян, городян і гостей міста. Бо, в принципі, якщо обирати між якимись масовими заходами, то найкраще, найбезпечніше – це у своєму авто. Це з сім'єю, чи з дружиною, чи з дівчиною, чи з хлопцем. От, чи з собакою. Це також можна. І з собаками, і з котами можна приїжджати. Навіть з домашньою ігуаною можна приїжджати. Ну, щоб були в маски. Так. Да. Да, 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 це правда. А чи буде температурний режим на в'їзді на територію фестивалю? Так, звичайно. Так. І де, до речі, саме буде відбуватися сам фестиваль? Так, давайте Юрій розкаже, де буде відбуватися фестиваль. Ну, фестиваль буде проходити на стадіоні «Метеор», наш стадіон, але це буде не на самому полі, а там є асфальтна площадка, біля басейна там большая, там вміщається около 100 автомобілів. Ну, и там очень удобная площадка. Есть все. И туалеты есть там, и как бы, ну, хорошо. Чи всім глядачам з цих 100 автівок буде добре видно всем. Екран? У нас екран поднят от землі на 3,5 метра. Плюс ще сам екран 5, ну, його буде дуже хорошо видно. Зрозуміло. Ілля, от взагалі, де можна ознайомитись з програмою фестивалю? І чи можна обрати один фільм, на нього зареєструватися і приїхати? Звичайно. Можна, є захід у Фейсбуці, є канал у Телеграмі, є сторінка у Інстаграмі. Тобто можна FestinCar2020 написати, і там буде. І там, в принципі, є і програма. І потім прийти за посиланням на реєстрацію. Якраз на сторінці реєстрації є і програма, і трейлери фільмів. І якраз от дуже правильно сказали, що обирається фільм, можна обрати декілька фільмів, можна обрати на один сеанс декілька автівок, приїхати з друзями. Тобто такий дуже, дуже зручний формат. І що ще важливо, що на самому заході людині просто треба буде продемонструвати квиточок і буде безконтактний електронний квиточок, да, так? Буде безкоштовний електронний квиток і буде безконтактна перевірка. Тобто навіть не треба буде відкривати віконце. Добре, чудово. А скажіть, будь ласка, от зараз всі фестивалі через пандемію коронавіруса переходять в онлайн. От чи можна буде ваш кінофестиваль спостерігати онлайн, сидячи вдома? Чи є така можливість? І це не дуже відповідає вашій місії, так і цілям кінофестивалю. Знаєте, зараз дуже багато в інтернеті, і я думаю, що краще приїхати на машині, навіть договоритися з знайомими і приїхати краще на машині. Це краще. То, що ви бачите по інтернету, це картинка зовсім друга. Юрію, до речі, ось наступне питання. Щодо того, якщо хтось буде проходити поряд і дізнається, що на цьому стадіоні, біля стадіону, буде відбуватись фестиваль, показ фільмів. Якщо хтось прийде пішки, то він зможе потрапити, чи буде йому видно, чутно? Ну, ви знаєте, я б дуже хотів, щоб можна було туди пускать людей, но есть опасность, как бы, что, ну, мало ли, не дай бог, что случится, и тогда эти фестивали могут запретить, потому этого не будет. Зрозуміло. А чи от зіркові гості, вони будуть лише відеотрансляції записувати, так? Ну, ми зараз спілкуємося з декількома дніпропетровськими зірками. Можливо, будуть дніпропетровські зірки, що знімались у великому кіно, саме яке буде показуватися. Але, ви знаєте, зірки, селебритіс, вони дуже непрості. Ми з ними спілкуємося зараз, обговорюємо дати, обговорюємо, значить, як це буде проходити. І якщо все буде супер, то будуть деякі представники. Якщо ні, то буде у відеоформаті такому, якому, в принципі, зараз дуже багато чого проходить. Зрозуміло. А
скільки автівок вже зареєструвалось? Чи є якась така статистика? Да, практично 200 автівок вже зареєструвалися на покази. Mm-hmm. І ми дуже, ми знаємо, що дуже велика кількість людей за досвідом приїжджає без реєстрації. Для тих, хто прийде без реєстрації, можна буде зареєструватися на місці. Але може така бути ситуація, що місць не залишиться. Тому ми всім радимо реєструватися попередньо у інтернеті. Якщо ні, тоді також у інтернеті, але на місці. Фестиваль розпочинається 31 липня у п'ятницю о 18:00. Так. Це вже саме початок. А за скільки потрібно приїхати, щоб добре розміститися? І чи розумієте, не буде пробок на початку фестивалю? Як ви плануєте з цим, так би мовити, розбиратися? Ми про це подумали, і звичайно, що пробок не буде, що воно буде дуже-дуже малі, це буде тягнучка, а не пробка. Ось, за 15-20 хвилин можна приїжджати, за півгодини. В принципі, за півгодини можна спокійно приїжджати, але якщо людина прийде за 15 хвилин, воно також буде нормальне місце. Чи буде якась сцена на фестивалі? І чи будуть організатори казати привітальне хоча б слово? Я думаю, что мы сделаем небольшой подиум. Все-таки, если кто-то захочет что-то сказать, выйти, чтобы было видно, мы сделаем небольшой подиум. Я имею на увазе организаторы самые, чи будут витать. Концерта не будет, ансамбля не будет. Так, будет. Ясно. От зараз ситуація з кінотеатрами така не дуже врегульована. Кінотеатри відкрилися, а чи пішли люди туди у звичайні кінотеатри? Ілія, якщо ти знаєш? Звичайно, наша компанія як дистриб'ютор постійно спілкується і працює з кінотеатрами, з дуже різними, з маленькими, із мережевими. Є велика проблема. Перша проблема – частина аудиторії не знає, що кінотеатри відкрилися. Вони думають, що кінотеатри на локдауні, закриті. Друга частина аудиторії вже дивилася фільми, що зараз йдуть. Зараз показують фільми, які вже були у прокаті. Ось. І третя частина аудиторії, на жаль, ще не дійшла до такої ланки розвитку культурної, щоб дивитися фільми у кінотеатрах, дивитися онлайн на піратських сайтах. І тому ці три аудиторії, вони ще так мало ходять у кіно. Але ж все одно у кіно потихеньку ходять, але звичайно, що відвідуваність в 10-20 разів менше, ніж до карантину. Кінотеатрам дуже складно. І більш того, буває така ситуація, що є великі зали на сеанс, там 8-10 людей. Тому всіх закликаю, хто ще не був у кінотеатрах після карантину. Все дуже-дуже безпечно. Всі там і санітарні норми, і розсаджують через місце, через два місця. І саме класне, що немає багато людей, що може подивитися фільм практично у себе на великому екрані вдома. То всіх закликають і у кіно, і дивитися і на наш фестиваль, і у кінотеатри. І наскільки я знаю, що кінотеатри працюють до котрої? До 22-ї? У Дніпрі, на жаль, так і є, так? Але в інших містах України у всіх по-різному. Так, ми як у Америці, в Америці кожний регіон, кожна область по-своєму вирішує. Є там у містах, яких до 22-ї, є у містах, у яких можна до 22-ї, щоб починався сеанс останній. Mm-hmm. Це дуже складно, тому що всі ми розуміємо, що у кінотеатру є там 8 чи 10 сеансів на день. Якщо час зменшується, то і кількість сеансів зменшується, і кількість фільмів зменшується. Mm-hmm. Оце також одна з проблем. Мені, наприклад, не зрозуміло, чому після 22-ї кінотеатри не можуть працювати. Навпаки, людей буде менше і це буде більш безпечно. Але, можливо, є будь-які там якісь інші моменти, за якими я не знаю яких, тому я про це не буду розмовляти, бо не знаю всіх моментів. Які фільми взагалі зараз показують? Бо прем'єри ще з весни переносили на осінь. Наприклад, показують зараз в більшості чи релізи нові, але не дуже блокбастерні, скажімо так, і показують старі блокбастери. Наприклад, показували «Аквамен», показували «Пірати Карибського моря», показували «Спайдермен», «Людина-павук». І зараз, наприклад, буде прем'єра фільму «Потяг у Пусан», друга частина, якщо не помиляюся, буде новий «Тролі 2».
І, звичайно, там, що такі фестивалі, як Запорізький міжнародний кінофестиваль, наприклад, ретроспектива, буде короткометражки, Love Shorts, тобто також незалежні, а чи про Мікеланджело також буде незалежний реліз. То, в принципі, нових релізів відсотків, напевно, 30, це дуже мало. Але є ті фільми, які були на екрані, якщо хтось не подивився, то можна піти і... Я, наприклад, дуже хочу, зараз є один з фільмів, які... декілька фільмів, які не дивився, хочу піти на великому екрані подивитися. І от думаю, що найближчим часом піду. До речі, в автокінотеатрах, яких з'явилось більше, мабуть, останнім часом, звісно, в зв'язку з карантином, в них... такі ж самі фільми транслюються, як і в звичайних кінотеатрах? Чи ні? Так, звичайно. Практично є єдине обмеження – це формат показу, є права на публічний комерційний показ, а це, звичайно, мультимедійний проєктор чи LED-екран. І є цифрові права, цифрове кінотеатральне право – це такі дуже-дуже дорогі DCP-обладнання. І ось деякі кінотеатрів, це у великій кількості є DCP-обладнання, вони показують ще блокбастери. А інших цього обладнання немає, вони не показують. Тому в автокінотеатрах трошки відрізняється репертуар, але не дуже сильно. Відсотків на, ну, від 30 до 50 відсотків. Тобто все одно фільми, гарні незалежні фільми вони будуть. І от, наприклад, «Зелена книга», чи «Паразити», чи «Мої думки тихі», чи там «Пушки Акімбо» з Денілом Редкліффом, чи, наприклад, фільм «Усі знають» з Пенелопи Круз і Хавіром Бардем. Вони будуть і у звичайних кінотеатрах, і в автокінотеатрах. А якщо порівнювати автокінотеатри зі звичайними кінотеатрами, от взагалі відвідуваність різна? Тут залежить від кінотеатра. Я скажу так, що відвідуваність у звичайних кінотеатрах трошки навіть менше, ніж у автокінотеатрах. Чому? Зараз всі шукають безпечніші місця свого відпочинку. Так? Повністю згодний. Ось. І можливо ще тому, що для України автокінотеатр – це трошки екзотика. От, дуже велика цікавість до автофестивалю, ще тому, що люди ніколи не були у автокіно, вони тільки бачили у фільмі «Ла Ленд», тут дуже красиво все було, вони хочуть спробувати. Хоча я з тобою не згодна, от, наприклад, 10-12 років тому я пам'ятаю, як я відвідувала автокінотеатр саме у Дніпрі. У Дніпрі? Це був він колись, але з того часу, саме в цьому році лише я почула, що знов цей формат підтримується і людей запрошують на показ. На жаль, у Україні дуже багато нелегальних автокінотеатрів і кінотеатрів. І... саме зараз з'явилось, так? Да. І вони працювали, да. А у нас, ну, тим, хто працює по закону, у нас, наприклад, ці фільми, ці права придбані, документи, все у порядку, це легальні покази. Ті, хто робить нелегальні покази, їх це не цікавить, і, звичайно, що вони не повинні платити ні податки, ні, а тут все по закону. Ілля, от за останні півроку Україна здійснила прорив у кіновиробництві і кіноіндустрії. От що саме змінилось, поясни, на що це впливає? Ну, по-перше, підтримка. Підтримка проєктів, вона більша, більше різних номінацій. По-друге, це кеш-рібейти. Вони починають працювати. Те, що, в принципі, працює дуже багато у Чехії, працює у Румунії, де знімають, реально знімають великі американські блокбастери. Це починає працювати в Україні. І приїжджав сюди Том Круз, і вони спілкувалися щодо зйомок фільмів, і зараз оце трошки йде. От давай пояснимо, що таке кеш-рібейт. Це повернення продюсери, участки. От краще ти поясни, будь ласка. Дуже багато країн за цим, і в Америці, і в Новій Зеландії, за цим слідкують і це роблять. Як це працює? Кеш-рібейт – це податкове повернення податків. Якщо кінокомпанія, вона витрачає кошти на зарплату робітникам, на оренду обладнання, на дуже багато моментів, на закупівлю реквізиту. Так от вони платять податки. І кеш-рібейт – це повернення податків. Тобто податок не 30%, а, наприклад, 15%. Чи взагалі може повністю податок повертатися. Тому деякі країни, вони от на ці такі проекти дивляться з великим інтересом, бо можна, можна залучити дуже великі інвестиції сюди. Ми знаємо, що голівудські фільми, вони
коштують не один, не два, не 10, не 15, не навіть не 30 мільйонів доларів, набагато більше. І це все буде зарплати, це все буде розвиток інфраструктури. І оце в Україні починає працювати завдяки тому колективу, що зараз там працює. І Держкіно зараз там оновили сайт, зараз можна з ним працювати. І почали українські фільми залучати до інтернету, щоб можна було подивитися не тільки у кінотеатрах, але і онлайн. Тому так, зараз йде серйозний розвиток і також податкові пільги, багато чого. І мені здається, що за рік, і ще вступили до Єрмаш, це великий такий глобальний фонд, який фінансує кінопроекти. І це додаткова можливість знімати копродукційні проекти з різними країнами, залучати кошти, знімати краще з акторами більш відомими. Це означає, що Україна приєдналася до цього проєкту «Євроімеджес», так? Європейський фонд підтримки спільного кіновиробництва і прокату кінематографічних та аудіовізуальних робіт. Я так розумію, це відкриває українським кіновиробникам доступ до фонду в розмірі 22-25 мільйонів євро щорічно. Яким чином це працює, якщо можеш пояснити? Ну, скажу так, що я не у кіновиробництві, саме у цьому питанні, але я можу сказати, що це працює на основі конкурсів. Звичайно, що є проєкти, які відбираються, є комісія, яка відбирає ці проєкти. Крім фінансів, що важливо, цей фонд – можливість нетворкінгу з великою, тобто наладити стосунки з великою кількістю кінематографістів, продюсерів і дуже важливо – сейлс-хаузів, тому що за кордоном продає фільм не продюсер, не компанія, а саме навіть не дистриб'ютор, селс-хаус. І перемога – це коли селс-хаус продає український фільм на десятки територій по всьому світу. Ну, це, до речі, така комунікація, на яку треба дивитися і переходити саме Україні, так? Так, звичайно. Тому що Україна – європейська країна, з багато хто технічно, рівень спеціалістів, ми повністю відповідаємо тому рівню, який може працювати з Європою і Америкою. І ми знаємо, що дуже велика кількість спеціалістів з постпродакшн, робляться кліпи, робляться там реклама, робляться в Україні. Apple, там Нетта Барзілай приїжджала, переможця Євробачення, все в Україні робиться. Тому що спеціалісти є, техніка є, трошки залишилося. Ось, і буде все супер. Ілля, в нас залишилось дуже мало часу. Я пропоную запросити глядачів на автокінофестиваль, який відбудеться у Дніпрі. От вже розпочнеться цієї п'ятниці. Тож, будь ласка. Да. Ми з Юрієм і з іншими організаторами запрошуємо всіх, хто має автівку, хто має друзів з автівкою, чи близьких з автівкою, чи знає, як водити і можна працювати на каршерингу. Я ще можна взяти таксі, приїхати. О, ще таксі, дуже гарний варіант. Це буде стоїти 200 гривень. То саме, що білет в кіно. Так, правильно, дуже правильно. Всіх запрошуємо на відкриття, яке відбудеться 31 липня о 18 годині. І, в принципі, на покази, що будуть 31 липня, 1 серпня і 2 серпня. Будемо раді вас бачити, ви побачите, що українське кіно – це реально якісне, класне кіно. Ну, я також хочу додати, попкорн буде. Зрозуміло. Дякую вам. Бажаю вам успішного проведення автокінофесту. Спасибо, Тетяна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.